Як уже згадувалося, вчора ми згадували 2 роки війни. 2 роки болю, 2 роки страждань, біди і дуже багато жертв з нашої сторони. Багато хто з нас навіть втратив своїх знайомих, близьких. Війна, вона завжди несла біду. Але знаєте, так же ж не було. Коли Бог творив землю, сонце, зірки, тварини, рослини. Він дивився, і він завжди казав, це так добре. Він дивився на все своє творіння, і він казав, це дуже-дуже добре. Більше того, коли він створив людину, він теж сказав, це добре. Він дивився на людину, і він сказав, це добре. І коли він подивився повністю на все своє творіння, він сказав, це дуже добре, воно мені подобається. Але не все так довго добре було. В людини був вибір. В принципі, в людини є вибір. Бог сказав не їсти з дерева пізнання добра і зла, щоб просто перевірити, чи людина насправді вона любить Бога і вона буде триматися Його, чи ні. І ми пам'ятаємо, що зробили люди. Вони з'їли. І гріх увійшов в життя людей. І сьогодні те, що ми бачимо наслідки гріха, наслідки того, що було колись вибрано. Адам і Єва, вони винні, безперечно, але ми теж винні. Але коли ми говоримо сьогодні про війну, яка відбувається на Сході, яка відбувається на півдні нашої країни, що цікаво, війна, яка всередині нас, вона не закінчилась. Війна, яка сьогодні триває в наших сім'ях, яка триває сьогодні в наших стосунках, вона ж триває, вона ж нікуди не ділася. Так, можливо, ми трошки переключилися на те, що відбувається зовнішнє, але водночас внутрішнє нікуди не ділося. І що цікаво, куди б я не поїхав би, в якій б країні я не був би, я завжди привезу себе самого і привезу з собою свої гріхи. І сьогодні, дорога церква, хочеться, щоб ми поговорили про один із гріхів, який є дуже руйнівним в житті людей. Про цей гріх дуже мало говориться, і на нього, в принципі, не дуже то й звертають увагу, але він дуже критичний. Це гріх гніву. І сьогодні хочеться, щоб ми проаналізували своє власне серце. А що там? Бо гнів – це ж не корінний гріх. Гнів – це вже щось може бути зовнішнє або внутрішнє, але є щось корінням гніву. І ми поговоримо, що є саме корінням гніву, але також, а як боротися з гнівом? Тому що гнів, як ми вже говорили, він веде до дуже катастрофічних наслідків. І ми сьогодні побачимо перше вбивство і першу історію. Отож, давайте ми відкриємо книгу «Буття», 4 розділ. Ми дуже добре знаємо цю історію, історію 2 братів, які були народжені відразу після того, як Адам і Єва вони покинули Едемський сад, як Бог їх вигнав. Отож, 4 розділ, книга «Буття» з 1-го віршу ми читаємо. «І пізнав Адам Єву жінку свою, і вона завагітніла, і породила Каїна. І сказала, набува чоловіка від Господа. А далі вона породила брата йому Авеля. І був Авель пастух отари, а Каїн був рільник. І сталося по деяким часі, і приніс Каїн Богові жертву від плоду землі. А Авель, він також приніс від своїх перворідних з отари та від їхнього лою. І зглянувся Господь на Авеля і на жертву його, а на Каїна і на жертву його не зглянувся. І сильно розгнівався Каїн, і обличчя його похилило. І сказав Господь Каїнові, чого ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє? Отож, коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли недобре, то в дверях гріх підстерігає. І до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. І говорив Каїн до Авеля, брата свого, і сталося, як були вони в полі, повстав Каїн на Авеля, брата свого, і вбив його. Отож, Адам і Єва, вони народжують сина Каїна. І Єва, коли подивилася на нього, вона сказала, набува чоловіка від Господа. Чому вона так зраділа з'явленням цього сина? Все просто. Коли Бог виганяв їх з Едемського саду, він сказав, що в тебе народиться син. Від тебе буде син, який спасе. І Єва ж подумала, що це Каїн. Що це той, хто прийшов спасти. Вона зраділа, народився. Народився той, кого вона чекала. Все так прекрасно було, поки не з'явився Авель. Другий. І вони йому дали ім'я Авель, що означає «смутний». Вони дивилися, і вони, напевно, не змогли зрозуміти, а що це таке? У нас мав бути син, який мав би спасти, а тут народжується Авель. Не пойми, чого він народився, що він тут забув, але він народився. Цікаво, як Авелю було в цій сім'ї. Каїн – перша дитина. Каїн був рільником. Чому? Скоріше за все, батько був рільником.
Тому що коли Бог виганяв його, він сказав: «Поті лиця свого, ти будеш працювати і будеш мати хліб». І, скоріш за все, батько вчив Каїна, так як він перший син, вчив і передавав йому це ремесло. А Авель був в сторонці. Авель займався скотарством, отарою, відкинутий. Я думаю, багато хто з других дітей або середніх дітей може, в принципі, це переживати. Коли в перші діти, вони, в принципі, на них дивляться, це еталон, це ідеал, це той, хто перший, цілеспрямований, організований, а другі діти в сім'ї, ну, таке, вони тихоні, самі по собі. А Авелю було більше того непросто. Чому? Я думаю, поява його на світ батькам не дуже сподобалась. І йому було важко. Не переживайте, середні діти в сім'ї – це дуже хороші діти, все добре. І ось Каїн і Авель. Двоє приносять жертву для Господа. Каїн приносить з того, що він має, і Авель приносить з того, що він має. І Бог дивиться на обох і приймає жертву Авеля. Чому? Чому жертва Авеля була прийнята, а Каїна – ні? І цікаво, Бог, точніше автор, він описує, він каже, і зглянувся Бог на Авеля і на жертву. В першу чергу Бог дивився на людину. Він дивився на її серце. А що було в серці того і того? І Новий Завіт, послання євреїв, вона нам розкриває. Авель приніс вірою жертву. Для нього це був прояв віри. Він любив Бога. А що зробив Каїн? Цікаво, що про Каїна апостол Іван в своєму посланні, 3 розділі, він говорить, коли він говорить про любов, щоб ми любили один одного, і він зразу наводить один цікавий приклад. Каже, а ви не як той Каїн, який забив брата свого. А чому він забив брата свого? Тому що лукаві його були вчинки, зле серце. І коли Бог дивився на обох, він розумів, що в Каїна серце неправильне, в Каїна серце гріховне. Ні, Богу не просто не сподобалось його плоди. Ні, Бог дивився на серце, і він побачив в серці гріх. І жертву Авеля він приймає. І що далі відбувається? Каїн дивиться на це все, і йому стає обідно. Як це так? В мого малого жертву забрав, а в мене не взяв. Як це так? Я же ж перший. Я же ж приніс тобі, Господь, я ж приніс тобі добре, я ж тобі теж хороше приніс. Чому ти моє не взяв, а його взяв? І ось тут, друзі, ми підходимо до кореню. Насправді гнів – це не просто щось зовнішнє чи внутрішнє. Гнів, він завжди має корінь гордості або егоїзму. Його зачепило. Як це так? Моє не взяли, а його взяли. Його зачепило це. Послухайте, брати і сестри, а що є нашим коренем гніву? Цікаво, нічого не змінилося. Точно так само гордість. Коли ми починаємо сваритися один до одного, коли ми починаємо говорити всякі погані слова один до одного, коли ми робимо погані вчинки один одному. Цікаво, чому ми так робимо, люди? Коли ми стоїмо на поминках і ми плачемо за людину і говоримо, яка вона була хороша, яке в неї було життя. Ну коли ти за життя з цієї людини, ти її всі нерви зіпсу. Чому так? А ми люди. І ми завжди, знаєте, що цікаво, знайдемо виправдання своєму гніву. Ми скажемо, це він затупив, тому я розізвився. Це обставини в мене такі, це в мене зараз погано зі здоров'ям, це в мене погано зараз з фінансами. Ой, пожалійте мені, це мені зараз так важко. Ми люди, ми знайдемо завжди собі виправдання. Я думаю, що Каїн би теж його знайшов би. Ми люди, ми завжди шукаємо, а чому я так зробив? Я думаю, багато хто з нас переживав такий стан в дитинстві, коли ти щось пишеш в зошиті, домашні уроки, а мама приходить і тобі вириває це все. Чого? Почерк. Я це переживав. Коли ти просто пишеш, ти вже списав пару листків і туди, банц, і все. Все, що ти писав, воно пішло. І що тоді дитина переживає? Ну, психологічну травму, ну, таке. Але, що цікаво, помогло? Ні, в мене почерк далі гірше медичного. Не помогло воно, але зато запам'яталось. Багато, що мені з дитинства запам'яталось, не все буду говорити, але я думаю, багато хто з нас переживав такий стан. Я думаю, багато хто з нас таке навіть робив. Багато хто з нас чув фразу, це бідна фраза, коли батьки кажуть дитині, закрий рот і не позорь мене. Чекайте, про кого батьки зараз думають? Про себе чи про дитину? Точно про себе. Того, що, да, дитина може насправді чудить. Може вона неправильно і не каліграфічно пише. Може вона щось вчудила, ще щось зробила. Але батьки ця фраза, не позорь мене. Мене не позорь. Послухайте, що цікаво, це ж гнів. І ніби виправдання є. Ну це дитина така, обставини такі. А насправді ні, друзі, це гордість і егоїзм такий. Він лежить в нашому серці. І Каїн, коли Бог, він звертається до Каїна, каже, чого ти розгнівався, чого похилилось обличчя твоє? Він настільки сильно засмутився і розгнівався, що по ньому було видно. І Бог починає до нього звертатися. В нього дуже зараз небезпечний стан. І він йому каже,
6 вірш, сказав Господь Каїнові, чому ти розгнівався і чого похилилось обличчя твоє ось тут, а ключове, тож коли ти добре робитимеш, то підіймеш обличчя своє, а коли не добре, то знай, в дверях гріх підстерігає, і до тебе його пожадання, а ти мусиш над ним панувати. Він починає йому говорити, слухай, в тебе гріх зараз ось тут, пануй над ним, бо зараз буде біда, Бог же знає, що буде далі. Він йому говорить, пануй над ним, пануй над гріхом. Пізніше Каїн, ми розуміємо, він не опанував гріх, і це привело до біди. Точно так само, як і наше неопанування гріха. Воно завжди приведе до біди. Як хтось сказав про крик, то крик, він ніколи не досягне розуму, але завжди потрапить в серце. Це правда, друзі. Якщо ми не починаємо опановувати гріх, буде біда. І ось Бог, він звертається до Каїна. І в нас же з'являється запитання, але як опановувати гріх? І цікаво, один християнський психолог Норман Райт, він написав 4 види реакції на гнів. І перша реакція – це в собі гнів, пригнічення гніву. Коли ти сам собі замовк, ти накоплюєш, накоплюєш, накоплюєш. Я думаю, багато хто з нас зривав петарди. І коли ти зриваєш петарди, все так класно вибухає. Ну, буває, петарда не взривається. І тобі ж цікаво подивитися, що там робиться. І ти підходиш, і буває, петарда взривається. Прямо в лице. Точно так само і ось тут. Вона ніби людина все втримує в собі, все в собі, в собі, в собі, в собі, в собі. Ну, один момент. І ця людина просто бах, і все рознесло навколо. Друга реакція, це простіше. Це люди, що на думці, то на язику. Все, в них проблем тут нема. Вони просто говорять, от просто, щось сталося, і вони бам-бам-бам-бам. І розказали всім, які всі неправі. Третя реакція, це коли людина стримує свій гнів. Чим вона відрізняється від першої? В першому випадку людина рано чи пізно вибухає, а ось в третьому людина може і не вибухнути. Цікава історія. До одного з пасторів підійшла жінка, яка пережила дуже багато біди в своєму житті. Чоловік її пішов до її подруги. Вона мала фізичні певні болі. Більше того, на роботі неї ніхто не цінував. І вона прийшла, і вона починає говорити з цим консультантом, пастором. І знаєте, яка в неї була проблема? Вона гнів, той, який в неї був, вона просто тримала його в собі. І знаєте, в неї була духовна фраза. Бог стільки всього доброго мені зробив. Як же ж я можу щось робити? І що, помагала їй ця духовна фраза? Ні, не помагала. Вона була в депресії, в глибокій депресії. Вона не могла ні з ким поділитися. Те, що вона там переживає в серці. Вона тримала це в собі. Ніби ж вона, Бог поможе, Бог буде. Звичайно, Бог безперечний, ми будемо про це говорити. Але вона ні з ким не ділилася те, що в неї всередині. Якщо ми думаємо, що в сім'ї ось ця третя вид реакції не працює, бо в більшості або перша, або друга, то насправді і третя теж є. Дуже часто жінки або чоловіки можуть змовчувати і все життя прожити мовчки, нікому нічого не говоривши те, що там на глибині в серці. Але є четверта реакція. І ця реакція є правильна. Це визнання. Визнання гніву. І ось ми переходимо до того, а як панувати гнівом? Коли Бог, він звертається, як же ж панувати? І перша річ, дорога церква, дорогі друзі, панування над гріхом, воно розпочинається з глибокого усвідомлення Євангелії. Коли я просто оновлююсь в тому, Господи, а що ти зробив для мене? Пам'ятаєте вірш, Божий гнів з'являється на всяку неправду і безбожність людей. Бог, він гнівається на людину, він дивиться на людину, він бачить її серце, і він гнівається на неї. Але коли людина, вона приходить до Христа, коли вона приходить з вірою, Господи, прости мене, вона починає розуміти, наскільки сильно Бог її любить, наскільки сильно Бог її прощає і милує. Як вона тепер може відноситись до інших людей з гнівом? Ні, тепер в неї є вибір. І що цікаво, в людини завжди є вибір і є відповідальність. Як зараз мені поступити в своїй сім'ї, в своїх стосунках, на роботі, в школі, на навчанні? Мені зараз прогнівитися і показати повністю самого себе? Чи можливо мені піти по іншому сценарію? Сценарію Божому. Сценарій Божий? Ні, це не замовчать. Сценарій Божий, друга річ, це говорить. Це говорить про свої емоції. Це говорить про свої почуття. Банальна фраза і стандартна ситуація. Чоловік приходить додому, я приходив додому. І щось, погано в тебе, на роботі. Нема різниці, просто погано. І жінка питає, як справи? Яка відповідь чоловіка в більшості? Все добре. А так можна це сказати, що жінка пойме, що точно не все добре. І чоловік далі нічого не говорить. Все добре, просто все добре. Почекайте, ні. Панування над гріхом – це говорити.
Да, говорити з любов'ю. Сказати, я роздратований зараз. Мені зараз важко, мене там образили. Це просто почати говорити. Навіть ви це тій людині, яка мене розгнівала, сказати, брат, сестра, чоловік, жінка, мені важко, слухай, ну мені напряжно. Я сердитий зараз, але говорити це з любов'ю. А коли це може людина говорити з любов'ю? Лише тоді, коли вона розуміє, Господь, ти простив мене, Господь, ти омив мене. Коли вона перед цим вона помолилася і сказала, Господь, допоможи мені зараз виражати правильно свої емоції і почуття. Чому? Бо якщо я буду говорити без любові, то це все зруйнує. Друзі, але це важлива річ. Говорити те, що в мене в серці. Говорити, відкривати свої почуття, свої емоції і переживання. Третя річ. Замінити гнів на вчинок з любов'ю. Коли нам хочеться завжди зробити щось боляче комусь або сказати пару хороших в кавичках слів, їх треба замінити на вчинок любові. Ну уявіть, якби мама сіла би і не почала би виривати сторінки, а просто би з дитиною почала би з нею лагідно говорити. Ну не знаю, чи мені це помогло, але можливо би травми не було. Ну не жартую, травми нема. Але просто до чого я веду, друзі, ми маємо замінювати ось цей гнів на вчинок любові допомогти. Можливо, зараз хтось прийшов, чоловік, жінка прийшли втомлені, роздратовані, так зроби щось добре, зроби щось приємне. Да, важко зробити приємне, коли тобі самому не добре. Але пам'ятаєте, коли апостол Петро, він пише своє послання, він каже про Христа, коли він був лихословлений, то не лихословив взаємно, коли він страждав, то не погрожував, але передав суд тому, хто судить справедливо. Реакція Христа на Христі. Він не платив злом на зло, він добром, плюс на мінус. Дорога церква, нам потрібно реагувати на гнів з любов'ю. І потрібно перетворювати гнів на любов, на вчинок любові. І четверта річ – це почати дивитися на людей з доброї сторони. Знаєте, ми в один одному помічаємо дуже багато всякого поганого. Ми один про одного можемо так погане сказати, особливо в сім'ї. Але Біблія закликає дивитися, як? Як дивитися один на одного? Через Христа. Я не кажу применшувати недоліки. Але коли я дивлюсь на людину, я захоплююсь нею. Як пам'ятаєте, Станіслав Грунтковський, він тут проповідував і говорив про свою маму, що вона навіть в дияволі може щось знайти хороше, він не лінивий. То точно в чоловіку, чи жінці, чи в дітях можна щось знайти добре? Чи в брату, чи в сестрі? Ми маємо поміняти своє мислення. Я пам'ятаю, я просто пішов якось до Руслана Фомічова, і я в нього питав, от як змінити думку, як от мені ставиться добре до людини. І в першу чергу, що він сказав, почни помічати хороші речі. Слухайте, працює. Важко, але працює. І воно допомагає. Ми маємо дивитись на людей добре. Каїн, він програв цю битву. Пізніше, восьмий вірш, той, який ми зачитували, і говорив Каїн до Авеля, брата свого. І сталося, якби вони в полі, повстав Каїн на Авеля і вбив його. Він вбив брата свого. В нього було по-іншому піти. Він міг це зробити, але він його вбив. Пам'ятаєте, що було далі? Ми просто не читали ці тексти. Бог до нього звертається, де брат твій? Що він говорить? Правду говорить? Ні, обманює. Я не знаю, де він. Хіба я йому сторож? Пізніше Бог йому каже, за те, що ти його вбив, я виганяю тебе, іди. І що він? Замість того, щоб покоритися. Добре, я піду від тебе, Господь. Проявив свою гордість, яка в нього була. Бунт! До чого, друзі, ми це ведемо? Все дуже просто. Корінь гніву – це гордість або егоїзм, який рано чи пізно переростає в гнів. А гнів рано чи пізно переростає в конфлікт, в обман, в заздрість, в різні інші речі. І що далі переростає? Далі переростає в хаос, розбитість, бунт проти Бога. Ніби все розпочинається з такого малого. Ти же ж міг опанувати цей гріх. Ні. І воно привело до катастрофічних наслідків. Воно зруйнувало все. І дуже часто так і в нас буває. Всім розказав. Розказав, як правильно. Розказав і довів свою правду. Всіх посварив навколо. І що? Залишився сам зі своєю правдою, яка нікому в цьому житті і не треба. Але зато довів. І все розбите навколо. Дорогі друзі, гнів або будь-який інший гріх, він ніколи не залишається один. І наша відповідальність, вона лежить повністю на нас. Але є вихід. Вихід, про який ми говорили. Божа благодать, вона діє. І я хочу сьогодні закликати кожного з нас до того, щоб ми змогли проаналізувати своє серце. Що лежить в моєму серці? Що є корінним гріхом мого гніву? Чому я гніваюсь? Що там? І в 99% ми знайдемо або це гордість, або це якийсь егоїзм. Але, дорогі брати і сестри, Бог, він закликає.
Він закликає до того, щоб ми в першу чергу усвідомлювали і пам'ятали Євангелію. Пам'ятали те, що Бог зробив для нас, що Він помилував нас. Далі, що нам потрібно робити? Ділитися тим, що в нас там на глибині. Ділитися своїми переживаннями, своїми емоціями. Ділитися цим. Ми маємо замінити гнів на любов, і ми маємо дивитись на людей добре, бо Бог так дивиться. Чи є, звичайно, гнів праведний? Так, він є. Він належить Господу. Чи можемо ми так само гніватись? Так, сьогодні те, що робить ворог на Сході, це праведний гнів. Він є. Я не кажу, що це в 100%, але в більшості наш гнів, він лежить в нашому серці, гордості або егоїзму. Тому нехай Бог, він благословить кожного з нас, дорога церква, пам'ятати, що Бог, він полюбив нас, віддав свого сина, і він хоче, щоб наше серце було наповнене любов'ю. Амінь. Давайте ми помолимось. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, і Ти помер за кожного з нас. За те, що Ти, Господи, прощаєш нас, любиш нас, Господи, і Ти дивишся на нас, і дивишся, як на своє творіння, Господи мій. І ми дякуємо Тобі за це. Ми просимо в Тебе, Господи, за наші серця. Ми, Господи, люди грішні, і так часто ми гніваємося, Господь, і Ти це бачиш, але благослови, дай сили і мудрості завжди просити прощення, Господи, в людини, в Тебе. І завжди, Господи, справді намагатися змінюватись, Господи, і уподібнюватися в образ Твій. Ми просимо в Тебе за це. І Тобі нехай за все буде слава і подяка, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.